Золото? Дали золото? Ви і так його дали. Лучше позже, ніж ніколи. Ви думаєте, пішком тяжко йти? Та не треба буде там багато урожай. Може, взагалі гроші не треба? От купець, а де товар? Ми товар покажемо. Покажіть товар, буде і купець. Покажіть гроші. Гроші є, покажіть товар. Вперед гроші за товар дають, а тоді товар. Спочатку показуй товар. Вечером в Кулья, утром деньги. Будете довго торгуватися, розпочинаємо на розпись. Ми так пішки вийшли зранку. Це буде дороже стоїть. Покажіть товар тоді. Будемо ждати. Ой, ви гості, господа. Ви откуда і куди? І чого би це ради, ви сьогодні при параді? Чим ви гості торг ведете? І за чим сюди йдете? Вам поклон народ чесний, ветер вас занес какой. К нам питаете виделу и блуждаете без дела. Может, что, украсть хотите? Не подружку ли мою? Не надейтесь и не ждите. К ней я вас не пропущу. Коль выполнишь задание, соберешь ты все ключи от светлицы нашей Оли, в жены ты ее бери. Так, а сначала... Ключи? Мы не видим ключи. Да кажи, жених ты нам, что смышлен не по годам. Ошибешься, так и быть, деньги будешь нам платить. Вот стоит таз, сюда надо положить то, что самое дорогое у тебя есть для невесты. Седай сам седай. Самый дорогой цветик. Я сейчас сам залазь. Так и делаю как. Самый дорогой. Я самый дорогой. Ну як же. Вижу, жених ваш молодец. Конечно. Наш товар, а ваш купец. Но невеста далеко, к ней добраться нелегко. Да тут что тут пару метров? Чтоб ее добиться, надо славно потрудиться. Что, в тазику прыгать до тебя? Крикни ка на целый свет, что любишь ты невесту больше всех. А вона почує? Почує. Оля, я тебе люблю! Та що ти так славно? Голос. Він тоді до вечора не зможе кричати. Оля! Іди сюди. Я тебе люблю сильно. Стасиком? За шум в общественном місці плати штраф рублей подругам невесті. Мобилку у кого? А что вы не взяли ничего? Да, тарелка. Да пошли, я понял, что нас уже тут пропускают. Нет. Плати штраф за то, что кричал. А тазик я вам до штрафа. Штраф за то, что кричал? Нет, а він не кричав, його можна і так кричати. Якщо ви чесно будете, зразу заплатили. Подержи. Свободно пішли. Ну пускай, бо він хоче подаватися. Та що ви будете платити штраф? Що ви тут нам? Я понимаю, да, я понимаю, будем. Будем платить. Ні, так не пойдет. Ти подержи, дивись, який красивий. Ти подержи, я ще штани поправлю. Отримай. Мені не можна держати. Давайте. Ти потримай. Ти потримай, потримай. Ні, так що ти будеш платити штраф? Жених, плати штраф. Покажіть товар, все привез. Ні, так покажіть товар. Треба бачити, за що платити. Товар є. Ну за що ж мені платити? Помахає нам вікошка. Надо ж подивитися. Сначала надо глянуть. За что деньги платить? Там мешки мы не берем. Да. А мы за невесту. А вдруг вы нам подложите какую-то там не нашу? Надо ж подивиться. Как не пида? Ну, как не пида? Платить штраф. Заплатим. Мы заплатим. Нет, платить зараз. Ну, покажи, за что нам платить. Покажи, за что нам платить. Нельзя. Заплатим за ножку, покаже. Нет. Чесно, заплатим. Нет, так у нас не проходим. У нас проходим. Як за кури в общественном місці или встав, де тепер в общественном місці встав дають, а за що вони ж не показують? Так ми знаємо за що. О, так ви знаєте, за що платите, а потім покажете. Ні, сначала будемо показати. Тут дорогий случай. Давай там, что там, бронза, давай это самое. Золото. Золото.
Хто його? Вони спішили так. А я не бачу, що вони спішили. Що всі так спішали? Я сам. Давай. Все? Скоп. Скільки не жалко. Скільки не жалко. Скільки не жалко? Так. Скільки не жалко? А скільки не жалко? Ми подождем. Хватит? Не. Ну скільки не жалко, твої слова. Давай сюда. Тобою сказали. Давай, вже гаро. Скільки не жалко, мені не жалко, я дам. А що можна купити за 10? Ну, так. І весь там на 100 стоїть. А ми не знаємо, що такі гроші не беруть. А ви ще не бачили. А давай розповідаємо. Ні, ви нам покажіть, за що нам гроші будуть. Завдаток дали. Завдаток дали. Тепер попробуємо. Самий раз. Ні. Самий раз. Хорошого понемножку. Все, давайте нам все. Їдемо далі. Вот, тоді подивимося. От, це ми на невесту, а друг не та невеста. Конечно, а друг ми какую-то бабу-ягу там посадили. Да, а не дай Бог. Ви ж ми сьогодні дайте, куди ви прийшли. А не дай Бог, її нема. А я вже гроші дав. І не стидно до первомайця за такі гроші не доїде. Мені не стидно, стидно, коли ви. Гоном на 10 рублів ніхто не подене. Якщо ви на кого дивіться, тоді теж не стидно. Показуй невесту. Давайте понимать, коли. Треба... Показуй невесту, я дам. Невеста є. Невеста є, да. Покажи на невесту. Я її не бачу. Нельзя невесту бачити, поки не дойдет. Ну, я знаю, що дорога. Чи ж ми і приїдемо? Так, що ж ви тримуєтесь так довго? Ну, так жда. Так що пропускайте? Не пропускай, дають сьогодні чуть-чуть. Давай, там все розкашелюся трохи. Давай, куди я розкашелюсь, хай покажу. Я за жениха. Оце молодець, все, пропустилися. Чтобы мимо нас пройти и к невесте путь найти, по следам пройти. Кошечка, курочка. Лапочка, лапочка. Лапочка. Все, подиска. Лапуся, надо быстро пройти. А я теперь идем куда-то. Раз. Я как раз нормально. Там такса не указана, штраф уплочен. Пошли дальше. Давай дальше. Такса не указана. Курочка, зайчик, сонечко, рыбка. Стоп! А спили би нас, спили нам на ні. Ну давай, давай дальше. А що тобі вообще? Такса не указана. Не указана. Ми штрафу платили всього. Ну що, забувся? Сейчас знову дай. Угу, каже. Штраф забувся. А він же ж не зробив. А він же знаєш, що казати. Зайчик, каже, дай дитину. Здорово, зайчик, поскакай. Такий штраф 2 рублі. Маська. А ні! Давай. Добрий день. Добрий день. Стой, жених. За цей дверю до шарики. Ось мене. Ще й замкає. Вам парно. За цей дверю. Есть невеста, ты поверил. Только ключ вот тут пока. Ты достань его сперва. А в шарик? Тут шарики. Синий. Один из них ключ. А ключ? А булочка есть? А я в зеленом шарике. В зеленом. Зеленый пробей. Читай задание. Будеш не знати, будеш платити штраф. Нема ключа, не дай, чуєш? Там ключа вообще. Є тут ключ. Ні, бумажки написані, там ключ. А, понял. На тим вже трошки штраф, ще чуть-чуть там вже по руках. Дружки і дружби. Скільки возраст старшого і старшого? Ну? Знаєш, 17. Кому? Платиш штраф. Один із того квітня було 18. Що це таке? Так за не указано. Так за не указано. Ви там так за не указано.
написано, май, що має. Так треба було писати. Не написали винувачення. Так я вчора Кутю знаю. Чекай, там ще старшого. 19. Хороший будущий муж. А ми звідки знаємо? Плати штраф. Штраф плати. Дальше. Сині. А, мать, не знаю. Розмір взуття дружини. 39-й. Неправда. 40-й. А що за ніч нога підросла? Вчора так була. Ти бачив розмір тут? Ну, та й що. Та який там? 42. Нічия! Ну, так, це не такса не указано. Такса не указано. Зараз пишем. Оце. Це любий би. Це ви не получите. Ключі! Так нечесно! Міля, ти що нема? Ключ! Ну, знаєте, за ключ теж треба чуть-чуть заплатити. Чекайте, тіть Лариса. Ключ золотий? За ключ нам теж чуть-чуть заплатить. Як це так? Ну на тобі чуть-чуть. На тобі чуть-чуть. А тепер нам, на скільки ви розчитуєте красоту невести, заплатіть нам. А ми ще не бачили. А ми і не бачили. От я побачив, я зразу дам гроші. Ні. От я побачив. На скільки ви розцінюєте красоту невести? А ми її не бачили. Покажи невесту, я тобі розцінюю. Ні. Покажи мені невесту. Я ж не бачив, яка вона красива. Я так бачив, а так. І які гроші поки Руслан знає, яка? А, ну то що, Руслан знає, Руслан і хай плати. А як я її не бачу? А як це? А як я її не бачу? Хай покаже. Нема чого. Хай вийде, покаже. Вона так, вона єсна. Ну то хай вийде. Ні, вона не вийде. Ну то хай вийде. Ну та що, ви будете нам платити? Будем, хай тільки вийде. Ні, зараз. Ні, мені не пустить. Так не пойдет. Пойдем, пойдем. Руслан, говори. Невеста красива, це я знаю. Ну, так я не знаю, откуда ж не знаю. Ми не пропустимо вас. Ну так ж там невеста. Ну так невеста там є у нас. Ну, я її не бачу. Понімаєте? Піджимай трошки, піджимай себе. Та що? Аня вже пускає. Ну то що там, доль? Та як це так красота? Дайте ключ, ми вже купили. За ключ нічого не дали. За невесту не дали. За ключ дали. Трошки, трошки і дали. Відкриваємо, пускаємо. Ну, да. А ну, тітко, там стій на дверях, збереш. Не треба, тітку, тітка тут не клеїться. Є дівчата. Де ж я? Май, що маєш, так це не вказано. Ти на ключах сама сказала. Що не виняйте, хоч трошки. Все, що сказала, то май. Чекай, я не знаю, за ті двері. А за ці? Здравствуйте. За ці теж. Ми вже зайшли, зачем нам платити? Ми за ключ платили. А ви ще не зайшли, там ще дверей багато. Ну то хорошо. Давайте ще. Ладно, вертаємося додому. Так, так. Йдемо додому. Ой, полотенце, подержіть полотенце.